Виявити і знешкодити диверсантів – головне завдання навчань СБУ, що днями відбулися на території однієї з гідроелектростанцій Дніпропетровської області. У заході взяли участь підрозділи СБУ, Збройних сил, Нацполіції, ДСНС і працівники державних підприємств. У планах навчання було відпрацювати і вдосконалити механізм взаємодії між відомствами, аби попередити і вчасно відреагувати на можливі загрози на об'єктах так званої критичної інфраструктури. Учасники заходів виявили і знешкодили умовних диверсантів, які, за легендою навчань, прибули на територію регіону для вчинення диверсій на об'єктах критичної інфраструктури. Одна з груп зловмисників намагалася атакувати гідроелектростанцію з води, використовуючи катер. За підсумками навчань, координаційна група відзначила належний рівень підготовки залучених підрозділів до виконання завдань за призначенням і надала додаткові рекомендації щодо вдосконалення заходів реагування.